Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас працює Володимир Гординський та Ольга Рибак, перекладали мовою жестів. Минулого тижня в Хмельницькому відбулося засідання конкурсного комітету, на якому визначали тих перевізників, які з нового року будуть обслуговувати пасажирів міста Хмельницького. Ну і вийшла така собі картина, що ті самі перевізники, які зараз працюватимуть із нового року. Отож, ми сьогодні спробуємо розібратися, що ж все ж таки зміниться в перевезенні пасажирів з 1 січня 2018 року в місті Хмельницькому, чи чому все ж таки в конкурсі перемогли ті самі перевізники, які і нині є. Що це все означає, і чи не призведе це до, ну, я не знаю, до підвищення цін на проїзд, і чи покраща якість проїзду в місті Хмельницькому. Ну і вітаю в нашій студії Андрія Бондаренка, заступника міського голови Хмельницького, який ви були головою цього конкурсного комітету. Одразу скажу, що ми запрошували перевізників, деяких, які стали переможцями цього конкурсу. Всього було 22 конкурси, так, 22 об'єкти. В кожен з них там входило по одному там три маршрути. Тобто це вже було по-новому, якщо згадувати там минулий конкурс, який там 5 років назад, здається, так відбувався. Тоді просто було 5 нас блоків, в які там напхали там по 15 маршрутів, і було у нас 5 переможців. Зараз ситуація така, що знову ж таки ті самі фірми, ну там приватні підприємці, товариство з обмеженою відповідальністю виграли конкурси. Тобто в нас залишаються ті самі учасники ринку. Ось ми запрошували їх, на жаль, ну дехто просто не захотів. І от якось в мене перше запитання, дехто терміново поїхав з міста. Перше запитання, ну воно дещо таке жартівливе, але знаєте, в кожному жарті є своя доля, можливо, правди. Андрій Євгенович, скажіть, чим ви так залякали перевізників, що от до конкурсу вони не хотіли говорити, аби там, ну, якось там, ну, мало ли, як потім буде на конкурсі. А після конкурсу вони так само не дуже хочуть зараз говорити про його результати. Здебільшого кажуть, що давайте зачекаємо 10 днів, це якраз термін на оскарження результатів конкурсу, які, ну, можливо, будуть, так, певні ті учасники, які не виграли в конкурсі, можливо, будуть позиватися до суду. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому от такий режим очікування в перевізників, чому вони не дуже хочуть розповідати хмельничанам, як вони працюватимуть з нового року? Насправді ми нікого не лякали, ми казали перевізникам правду, казали їм ще за рік до конкурсу і попереджали, що вони мають оновити парк, закупити нові автобуси. Ми попереджали, що ми до конкурсу не допустимо жодного транспортного засобу, який перероблений з вантажного. І ми попереджали про те, що транспорт, який подається на конкурс, він має відповідати тому класу, якому ми заявили. Ну і дійсно, ми якби свої вимоги, ми їх дотрималися. Ми зробили і робимо так, як ми казали перевізникам. Ну, очевидно, це комусь подобається, комусь не подобається. Якщо ви звернете увагу на ті конкурси, які відбулися, всього по 7 з 22 конкурсів проведених, ми заключили договори на 5 років всього по 7 об'єктам конкурсу. Це переважно ті об'єкти, де буде працювати великогабаритний і середньогабаритний транспорт, і де перевізники виконали всі умови конкурсу. Ще з 8 об'єктами ми заключили договір терміном на рік. Протягом цього року перевізники зобов'язуються придбати нові транспортні засоби, оновити парк, щоб він повністю відповідав умовам конкурсу. І по 7 об'єктам конкурс не було проведено. Це там, де переважно не були недопущені до конкурсу транспортні засоби переобладнані. По цим об'єктам будуть проводитися конкурси ще. І ми сподіваємося, що якраз от на ці об'єкти, на деякі з них, знайдуть нові перевізники, які, до речі, вже в місті з'явилися. І транспортні засоби цих перевізників вже є в місті. Ми сподіваємося, що парк протягом наступного року ще значно оновиться. Ну, ви сказали про ті об'єкти, які не відбулися конкурси. Я думаю, глядачам нашим слово об'єкт нічого не говорить, тому що в кожному об'єкті були певні маршрути. Так. Це всього 15 маршрутів. От я нарахував собі, виписав на конкурси, на які не відбулися. Давайте я швиденько просто номера їх не скажу. Перший, 36, 18, 19, 25, 25А, 26, 37, 54, 20, 47, 56, 57, 58, 7. Що буде з ними?
Ну, тут ніякої трагедії немає. Ми вже підготували рішення, проєкт рішення виконкому про призначення тимчасового перевізника на ці маршрути. І так само, як по тим маршрутам, де конкурс відбувся, по тим маршрутам, де конкурс не відбувся, там також на лінію вийде транспортні засоби, також будуть працювати. Це будуть тимчасові перевізники. Вони там будуть працювати протягом 3 місяців, і протягом цих 3 місяців ми оголошимо і проведемо конкурси по цим маршрутам. Тобто 3 місяці на оцих, які я перерахував, маршрути будуть тимчасові перевізники так працювати, так? От мене цікавить, як їх будуть призначати виконком, які критерії? Тобто це ті, які не пройшли, бо в них погані маршрутки. Чи як? От за якими критеріями от будуть призначати тимчасових перевізників? Ну, по-перше, в першу чергу будемо призначати тих перевізників, яких є незадіяний середньогабаритний і великогабаритний транспорт. По остаточному принципу вже будуть призначатися інші перевізники вже по тому наявному транспорту, який в них є. Тобто, я так розумію, чи правильно я розумію, спочатку будуть призначатися тимчасовими. Це транспортні засоби тих, хто переміг в конкурсі? Чи не обов'язково? Очевидно, так. Тобто якщо до того моменту не з'явиться хтось інший. Ну, зараз поки що в інших перевізників немає транспортних засобів, які готові для використання в місті з нового року. Але ж ви говорили, що вже є там певний перевізник, який готовий вийти на ринок. Це, я так розумію, ви маєте на увазі автопілот, учасника конкурсу, який... Ну, по суті, він не взяв участь у конкурсі, він знявся, так? Не зовсім так. Автопілот – це перевізник, який на сьогоднішній день вже придбав 11 великогабаритних автобусів на газу сучасних німецьких автобусів. На той момент, коли вони подавалися на конкурс, на жаль, вони ще не встигли їх розтаможити, і вони не мали техпаспортів. Зараз вони вже, частина з них мають техпаспорти. Коли ми робили перед конкурсом об'їзд баз, то сам директор, нам показуючи ці транспортні засоби, він констатував, що на сьогоднішній день вони ще не готові для використання на маршрутах. Вони ще мають обкататися, вони ще мають поремонтуватися, тому що в них є ще деякі проблеми. Ну, і ми сподіваємося, що протягом півроку ми ці автобуси побачимо на вулицях міста. Ну, давайте ще, от по суті, от в нас зараз є 5 перевізників на сьогоднішній день. Це Рембутранс, Хмельницьке таксі, Електротранс та 2 фізичні особи підприємства Мішин та Марценюк. Здається, нікого не забув. Так. Пару років тому вони виграли конкурси на тих 5 блоків, які я казав, так. Які увійшли всі маршрути міста. Зараз було 22 блоки, і виграли от ті самі, кого я перерахував. На вашу думку, чому ніхто все ж таки... Ну, новий, ми згадали автопілот, так. Він і зайшов, і не зайшов ще на ринок. Ще були одесити, яких одразу, по суті, ну, як це сказати, їм показали на двері, так м'яко кажучи, члени комітету. Чому? Ну, по одесвітам все дуже просто. Ми неодноразово їх попереджали, що ми хочемо подивитися на той транспорт, який буде працювати. Ми попереджали, що будемо робити об'їзд баз. Перший раз ми не зробили об'їзд баз, тому що було рішення суду, ми призупинили підготовку, вони це знали, що ми маємо об'їжджати базу. Коли ми цей раз об'їжджали перед конкурсом, ми також їх попереджали. Коли ми приїхали на базу, виявилось, що, ну, крім того, що нас там ніхто не зустрів, ми там не побачили ні жодного водія, жодного механіка, жодного медика, не побачили яму для ремонту, для огляду транспортних засобів, не побачили жодного транспортного засобу. Саме виходячи з цього факту, я, а так само інші члени конкурсного комітету приймали рішення щодо допущення чи недопущення. Якби все з перелічених мною було присутнє на місці, то я би голосував по-іншому щодо допуску до конкурсу. Ну і головне, я так зрозумів, ви не побачили транспортних засобів. Так, не побачили транспортних засобів, не побачили підготовлену базу. У нас дзвіночок є, давайте послухаємо нашого глядача. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, ми вас слухаємо. Скажіть, будь ласка, чи можна в новій транспортній структурі маршрут 24-24А закільцювати через Раковське кладовище? Дякую. Дякую. 24-24А закільцювати Раковське кладовище. Це, мабуть, щоб він туди далі їхав. А це в нас...
Да, це 24-24А, до речі, хочу сказати. А він взагалі змінений, так? Він трохи змінений, він трохи розділений. Частина транспортних засобів, 12, будуть йти до Селістри, і 5 транспортних засобів будуть йти до Хмельницьгазу. Але загалом ми збільшуємо кількість транспортних засобів на цьому маршруті. Щодо Раковського кладовища, ну таких якби пропозицій в нас раніше не було. Відповідно, ми її не розглядали. Якщо є така потреба, ми будемо вивчати, чи пристосовані там дорожні умови для того, щоб там працювали транспортні засоби. Ну і по-друге, ця маршрутна мережа, яку ми з нового року запускаємо, це ще не остаточна мережа. Тобто ми будемо дивитися, що ще можна міняти. Але ж її затвердили вже. Її затвердили, але ми розуміємо, що її треба буде накатувати і обкатувати. Ми будемо бачити, де що поміняти. Тобто ми ще будемо протягом наступного року повертатися до уточнення маршрутів, до уточнення транспортної мережі. І не виключно, що якби от ці пропозиції, які зараз вже після затвердження... До речі, в новій транспортній мережі нема там 44-го. Так. Так, маршруту. Тобто, я так розумію, що якщо буде потреба, можливо, він і з'явиться. Так? Можливо, але замість нього його маршрути повторюють нові маршрути, наприклад. Угу. Я зрозумів, на ще один дзвіночок. Доброго вечора. Да, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Є ще одне запитання відносно 24-го маршруту. Так. Чомусь водії з 24-го маршруту не хочуть їздити на дачні участки, там, де живуть малозабезпечені люди у нас, і в них є маленькі діти, які ходять до школи. На сьогоднішній день вони їздять один раз на годину. І це дуже незручно, а тут живе дуже багато людей. Ми би хотіли запросити пана чиновника, щоб він приїхав через 24-му маршруті, подивився, як вони обслуговують людей і як вони працюють. Тому що треба випросити у водія, щоб він завіз людей якраз на дачний участок. Угу, дякую. Дякую вам. Дякую. Ну, я хочу сказати, що цю проблему вирішать графіки і GPS-навігація, яку ми запроваджуємо з нового року. Весь рух транспортних засобів буде фіксуватися, буде відслідковуватися. Відповідно, якщо будуть порушення графіків, з'їзду з маршрутів, недоїзду, переїзду і так далі, за це все якби буде відповідальність. 3 порушення протягом місяця, і ми маємо право розривати договір. То, що стосується доїзду до дачних участків, дійсно, дорогу там зробили до Аліси, але дорога не до кінця відповідає вимогам. Очевидно, там треба для того, щоб там повноцінно курсував транспорт, там треба робити заїзні кишені, розширювати дорогу. Тобто над цим всім будемо працювати в подальшому. Ще один дзвіночок у нас, Андрій Євгенович. Доброго вечора. Добрий вечір. А чому ви погодите Степана Бандери не пустити ніякий транспорт туди не ходить? По вулиці Степана Бандери транспорт не ходить? Так, на Лісовій Грінівці прямольна дорога. До кінцевої Одерної. Я зрозумів. Це частина, коли проспект Миру приїжджаєш, туди далі. Дякую. Що з тією частиною Степана Бандери вулиці? Там, здається, передбачені якісь маршрути, так? Да, там передбачений маршрут, там буде працювати один чи два маршрути. 41-й маршрут, який там ходив, працював, він буде, але він буде як приміський маршрут з лісових границів до 5-ї автостанції йти через центральну частину міста. Ну і пасажиропоток, якби там, на жаль, недостатньо для того, щоб там запускати більше транспорту, більше того, як є зараз. Але дивіться, 41-й маршрут, ну, як на мене, дещо парадоксальна ситуація, тому що цей маршрут не належить місту, тобто він не входив в конкурс, це його запускають районна адміністрація. Район, да. Від лісових гранівців до міста Хмельницького там можна і пішки пройтися, грубо кажучи. Так? Ну, до 5-ї автостанції, так. Так, а потім цей 41-й маршрут їде по всьому місту, і, так би мовити, він їде по своїх правилах. Не зовсім він їде по своїх правилах, тому що ми погоджуємо міська рада маршрут і ми погоджуємо зупинки. Ми передбачили протягом його курсування по місту декілька зупинків. Не так би багато, якби це був би міський маршрут, але в таких всіх... Тобто 41-й маршрут, він має зупинятися на визначених зупинках, не на всіх зупинках. Я зрозумів. Ще один дзвіночок у нас. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Я мешканець вулиці Зарічанської, скажіть, будь ласка, був на 44-й номер маршрута, нам дуже він нравився, був катіон, автовокзал номер 1. Його зняли, і тепер на даний час
люди, хто працюють на нашому ринку, примушені зранку йти за мікротніки, зупинки, це виходить, рибалка мікротніка, виїжджати. Нема спілки з звичайними, зараз 11-22 маршрут. І, то, якби хоча б був 344, було б нам зручно. Ми зняли і зараз не понятно, які ми маємо перебувати. Дякую. Ми якраз про це говорили, що, можливо, 44-й повернеться, так, на маршрут? Ну, дійсно, якби ми зараз збираємо ті пропозиції, які якби не були, ну, які вже з'явилися після затвердження транспортної мережі, будемо додатково вивчати пасажиропоток. Тобто, я ще раз скажу глядачам, що ця транспортна мережа, вона ще буде накатуватися, вона буде удосконалюватися. Всі пропозиції по удосконаленню ми будемо розглядати і повертатися до них. Ви говорили про те, що якщо перевізник протягом місяця порушить правила правила конкурсу, так мається на увазі, перевезення, так, умови, там, ну, вийде. Правила перевезення, умови перевезення. Так, три порушення протягом місяця, тоді його угода буде розірвана. Так, ми маємо право це. Якщо він не усуне порушення, якщо він не виправиться, то ми маємо право розривати договір з це таким. Стосується виключно одного там певного маршруту, чи це взагалі там, ну, до прикладу, там, я не знаю, ну давайте найменше візьмемо електротранс, комунальне підприємство, яке буде обслуговувати лише два маршрути автобусних. Да? Якщо в електротрансу буде три порушення. Це три порушення лише на 51-му маршруті чи на 52-му також? Це три порушення по об'єкту конкурсу. Тобто 51-й, 52-й маршрут. Це один об'єкт? Так, так, угу. Це об'єкт. І договір укладається на об'єкт конкурсу, тобто два маршрути, і розривається відповідно по об'єктам, угу. Два маршрути. Що буде тоді? Ну, розриваєте ви, знову ж таки, припускаємо, розриваєте ви угоду з перевізником. І що? Призначаєте тимчасового? Призначаємо тимчасового перевізника і проводимо конкурс по даним маршрутам. Знову ж таки питання, як ви вибираєте тимчасових, тому що, ну, тут якось так воно не зрозуміло. Тимчасових, це ж не так, як пішов на базарі, вибрав там картоплю, там ряд картоплі, вибрав того, того, того. В ринок обмежений. Ну, вибираємо, що маємо на сьогоднішній день місце. Угу, я зрозумів. А вибір, я так розумію, невеликий. У нас ще один дзвіночок. Ми сподіваємося, що він буде більший в наступному році. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Да, добрий вечір. Вас турбують жителі села Лісові Гнівці насчет подальшої долі маршруту 41. Так, ми щойно про нього говорили, але слухаємо вас. Я не послухала. Да, ми вас слухаємо, кажіть. Я чула, що тільки будуть працювати вони до 1 січня. Це правда? І як буде надалі? Так, дійсно, 41-й маршрут в тому вигляді, який він зараз працює, він буде працювати до кінця року. А замість того, з нового року вже буде працювати приміський маршрут. Щодо цього маршруту, по ньому вже райдерш-адміністрацією оголошено конкурс. От за наявною у нас інформацією, там будуть працювати великі великогабаритні автобуси. І ми вже, як міська рада, ми погодили зупинки цього маршрута протягом міста. Тобто він буде йти по вулиці Степана Бандери, по вулиці Кам'янецькій до 5-ї автостанції і робити декілька зупинок по місту в таких ключових потрібним громадянам місця. Ну, по суті, маршрут місця. Цей буде, але місто на нього як такого впливу не матиме. Тільки погодження зупинок і погодження маршруту. Тобто він буде працювати не до аеропорту, буде працювати до 5-ї автостанції. Ну і, власне, ви не матимете впливу на транспортні засоби, які там виходять. Тобто, за вашу інформацію, мають бути великогабаритні, так. Але не виключено, що будуть спринтера перероблені. Ну, це залежить від того, як райдержадміністрація проведе конкурс. Угу. Я зрозумів. У нас ще один дзвіночок. Добрий вечір. Я хочу вас запитати, чи це Валентина Володимирівна на Шаровечку і Маськівці дає дуже маленькі бусики. У нас дуже два великих сіл, а вона дає дуже маленькі нам бусики. Ви який маршрут маєте на увазі? А? Який маршрут? Шаровечка-Маськівці. Ну, це трохи не до нас, бо ми є місто, ми обслуговуємо міські маршрути. Я думаю, що з цим питанням вам треба звернутися до районної державної адміністрації як замовника перевезень. Ми тут, на жаль, не куруємо це питання, тому що це виходить за компетенції міської ради. Ну, це вже маршрут, який Це приміський маршрут. Приміський маршрут. Зрозуміло. Я повертаюся все ж таки до новачків і не новачків ринку перевезень. От, знову ж таки, згадую те, що зараз є і що буде, 5 учасників тих самих. З одного боку, розробили оцей конкурс, 22 об'єкти, ну так,
Принаймні, як і ви розповідали, тому що ну, це цікава була думка. Зробили, щоб не було 5 нас, грубо кажучи, монополістів, але вийшло все одно 5 монополістів. Я би так би їх назвав. Ну це, звичайно, це притягнута за вуха назва монополістами. А разом з тим, на вашу думку, чому все ж таки? Ми знаємо, що на багатьох фірмах, які ну, є переможцями так, минулого конкурсу, цього нового, по суті, в них не настільки багато транспортних засобів, на них працюють інші перевізники, ну такі дрібні перевізники, в когось там 3 спринтера, в когось 5. Чому от саме ці от перевізники з 3-5 бусиками, вони не пішли на конкурс, а пішли на конкурс в складі там, певного там, товариства, підприємства? Ну, насправді, навіть ті перевізники, які мали мало своїх транспортних засобів, вони до конкурсу покупляли нові транспортні засоби, вони вже частково зараз є власниками транспортних засобів. То, що стосується дрібних власників, які працювали з більш потужними підприємствами, то ми з цими власниками неодноразово зустрічалися. Більше того, ми їм казали, що, шановні, ми ж спеціально розбили на дрібні об'єкти, щоб ви могли, щоб була конкуренція, щоб ви могли проявити себе, щоб ні від кого не залежати, будь ласка, оновлюйте транспортні засоби, беріть участь в конкурсі. Ми їм підказували це неодноразово. Ну, чому вони так не зробили це питання для, до них, ми тут не можемо нічого коментувати. Та. Зрозуміло. У нас давайте ще останній дзвіночок в нашому ефірі, і потім продовжимо розмову. Доброго вечора. Добрий вечір. Да-да, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий. Ми живемо по Трудовій вулиці 5. І утром на ринку нас нічим добратися. Ми йдемо з железнодорожного вокзалу. А написано, що 20-й маршрут просто 18. Но він щось не йде, а йде з железнодорожного вокзалу. Маршрут номер 20? Зелений квартал тут на острові, і нам невозможно нічим до ринку з 5 утра добратися. Ну, що стосується вулиці Трудової, то ми там запускаємо маршрути, зокрема, буде працювати маршрут Лєзнєва-Ракова і Двадцятка, власне. Тобто питання в тому, що не було дотримання графіків, часто з'їжджали з маршруту, тепер ця проблема з Нового року, вона буде усуватися за рахунок того, що ми будемо, і ви зможете, як пасажири, контролювати рух транспортних засобів, які, ми сподіваємося, буде працювати за графіками. Це буде наша вимога, за порушення якої ми будемо карати перевізники. Ну, дивіться, графіки руху, ну, це насправді це є проблема, мабуть, так, і не тільки в місті Хмельницькому. Але наскільки їхнє дотримання буде от реальним, а не якимось таким віртуальним, бо ну, навіть ну, на сьогоднішній день навіть тролейбуси, да, які начебто мають графіки встановлені, там вивішені на ці таблички, так, на зупинках, вони збиваються з них. Іноді, звичайно, це дуже добре, тому що коли ти приходиш і бачиш, що твій тролейбус поїхав, ти думаєш, не встиг, а він взяв і запізнився, і ти вже встиг. Це, звичайно, таке рідко буває, маю на увазі такий позитив від того, що тролейбус запізнився. Наскільки реально буде контролювати пасажирський транспорт з нового року, навіть за системою GPS-навігації, тим паче ви казали, що і пасажири зможуть контролювати. Так. Як? Ну, я тут би пару слів хотів би сказати про тролейбуси. Дійсно, ми зараз би готові би випустити на лінію 90 і 100 тролейбусів. Проблема в тому, що немає водіїв, і ніхто чомусь не хоче йти на цю роботу. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день водій може заробити, ну, приблизно як заступник міського голови може заробляти, якщо він працює інтенсивно, працює там понад нормовий час, це може бути 12 тисяч гривень. Тобто ми запрошуємо всіх молодих і немолодих людей, хто хоче працювати, хто хоче заробляти. У нас відкриті курси водіїв в електротрансі. Вчіться, працюйте, заробляйте, допомагайте місту, допомагайте розвиватися комунальному транспорту. От, то, що стосується відслідковування графіків і GPS-навігації. Ну, звичайно, що я не можу прогнозувати те, що з 1 січня от все чітко вийде, буде працювати по графіку. Я сподіваюся, що по тролейбусах в нас з 1 січня вже можна буде онлайн відслідковувати. І протягом першого кварталу ми налагодимо роботу з усіма перевізниками, щоб створити єдину програму контролю GPS-навігації, щоб і міська рада управління транспорту буде диспетчерський пункт, і кожен хмельничанин, хто має комп'ютер, має вихід інтернет, має мобільний телефон, міг також відслідковувати рух транспорту. Більше того, ми передбачаємо, щоб
Також протягом першого кварталу ми замовили таблички з розкладом руху, на яких можна буде орієнтуватися, коли прийде тобто той чи інший транспорт. Тобто нові таблички не тільки зараз стоять? Чи це таблички для маршрутів? Це вже таблички будуть для автобусів. Для автобусів. Так. Добре, але дивіться, ви самі сказали, що там електротрансу не вистачає водіїв. Да? І з 1 січня навряд чи ця ситуація зміниться. Ось, ну не станеться так, що там за скільки там до Нового року залишається 3 тижні, і всі побігли, послухали вас, вже в Паламарчука директор електротрансу телефон червоного кольору, всі йому телефонують і просять на роботу, всі навчилися і стали. Тобто водіїв і там не буде вистачати, не виключено, що водіїв на автобусах не буде вистачати, приватних автобусів маю на увазі. Ось, як ці графіки будуть, чи це буде... Колись говорили про розумні зупинки, тобто коли електронне табло і показує там, коли приїде приблизно, там через 2 хвилини буде такий-то автобус. Да? Я так розумію, так воно має працювати. Чи як? Це буде все? Чи... І коли? Головне, коли? Ну, по-перше, електротранс буде... Буде, це чудово. Електротранс, тролейбуси будуть виходити з такої ситуації за рахунок плаваючих графіків, тобто будуть якось комбінуватися, і ми будемо намагатися, принаймні так, на 95% забезпечити дотримання графіків. Що стосується... приватних перевізників, зупинки розумні. Що стосується розумних зупинок? Розумні. Якраз організація «Житомирська Дозор», яка виграла конкурс на облаштування GPS-навігаторами транспортних засобів, вони в якості додаткового навантаження зобов'язалися протягом наступного року облаштувати 5 розумних зупинок. Це зупинки з таблом, з вайфаєм, з можливістю підзарядки мобільного телефону, з відеокамерою. А також, крім цих 5 зупинок, встановити ще на 10 зупинках електронні табло, які будуть показувати час до прибуття транспортного засобу. Ну і у підсумку у нас там всього 15 зупинок більш-менш таких розумних, я би так сказав. Орієнтовно так. А оці таблички, які виготовляють зараз, що ви говорите, це вже по новій транспортній схемі, по новим маршрутам, із розрахунку тих машин, кількості транспортних засобів, які були на конкурсі. Так, які є на конкурсі, які вже є в новій мережі. Угу, я зрозумів. Але знову ж таки, якщо брати оці затверджені, так би мовити, результати конкурсу, не знаю, затверджені чи ні, тому що ще вони будуть затверджені рішенням виконкому наприкінці року. Це вже коли не буде ніяких судових позовів. Коли пройде 20 робочих днів, як вимагає закон про доступ до публічної інформації. Ви говорили на початку нашого ефіру, що чимало там об'єктів, так, це була укладена угода на 1 рік. Так. Наскільки я розумію, це все через те, що ті, хто пішов на конкурс, вони не виконали умови конкурсу, тобто не виконали умови конкурсу. Перепрошую, частково виконали, і відповідно на рік, це рік їм, щоб вони там все позакривали, так би мовити, всі свої борги, умовно кажучи. Минає рік, ну давайте візьмемо, я люблю такі просто для мене простіше. Ну двойку це, давайте візьмемо, так. Двойка, такий яскравий приклад, маршрут номер 2, вулиця Північна, мікрорайон Раково. Це з Гречан у Раково. Так. Зараз їздять там спринтера на цьому маршруті, мають їздити великогабаритні автобуси. Так. З нового року цей маршрут, не знаю, хто зараз його обслуговує, має обслуговувати ФОП «Марценюк», так, який зареєстрований в Кам'янці-Подільському. Це так, між іншим, говорю. Ось, і має бути там 8 великогабаритних автобусів. У ФОП «Марценюка», згідно того, що лунало на конкурсі, зараз є лише 3 автобуси. Так. Тобто 3 буде великих, 5 спринтерів, я так розумію. Ну, там, можливо, там не спринтери, якісь там інші, да, бусики. Ось. Але за рік, тобто там, умовно кажучи, з 1 січня 2019 року там має їхати вже точно 8 великих автобусів. Ну, за нашими умовами, до кінця року ще має бути придбана 1 чи 2 великих автобуси. Тобто навіть 8 не буде на цьому до кінця року. До кінця цього року, так. Да. А, це за вашими даними, я так розумію. Так. Я зрозумів. Але все ж таки на рік йому уклали угоду з цим перевізником, і за рік в нього все одно там має на маршруті звідси 8 великого габаритних. Так, обов'язково. Якщо не з'явиться. Якщо не з'явиться, то буде оголошений новий конкурс щодо цього маршруту. І виходить на цей конкурс знову ФОП «Марценюк» зі своїми там вже не 3, а 5 великогабаритними. Знову тимчасово, на рік. Ви знаєте, перевізники дуже скептично
до наших вимог ставилися щодо оновлення транспортних засобів. І думали, та так воно прокатить, і не прокатить. Тому що і ми перед конкурсом вже буквально за декілька днів, за декілька тижнів вони зрозуміли, що все серйозно. Тобто ми, якщо вимагаємо, то значить так буде. Якщо сказали, що не допустимо переобладнання, значить не допустимо. Якщо вимагаємо, щоб були великогабаритні. І перед конкурсом перевізники почали дуже швидко купляти ці транспортні засоби. Було таке, що навіть от останні два тижні до конкурсу перевізники купляли транспортні засоби, тому що вони зрозуміли, що по-іншому не буде. Так само я вірю в те, що більшість перевізників протягом року серйозно поставиться до наших вимог. Тобто поступово, все ж таки, ми переходимо на великогабаритний транспорт та середнього. Тобто зникають ці маленькі... Поступово зникають. Вони всі не зникнуть. Це зрозуміло. Але дивіться, ви сказали, що перевізники почали купувати, так? Відповідно вкладати гроші. Так. Завтра, умовно кажучи, завтра вони не прийдуть і не скажуть, що 4 гривні це... Ну, вони і так кажуть, що це мала ціна проїзду. Ну, завжди так кажуть. Яка б не була, всі кажуть, що нерентабельно. Не станеться так, що завтра... Ми вже цей варіант в Хмельницькому проходили, коли дуже довго тема підвищення цін на проїзд у транспорті обговорювалася, і в підсумку там дещо він подорожчав. Так? От, чи не стане от, через оце оновлення автопарку перевізників, чи не слід нам очікувати на нову вартість проїзду? Ну, ви знаєте, якби було нерентабельно, то, я думаю, такої би боротьби би не було серед перевізників за того, щоб зайти на маршрут. Але дивіться, це ви кажете про боротьбу, бо, мабуть, ви щось знаєте. Я як глядач, як спостерігач, який був на конкурсі, ну, боротьби не було. Ну, була боротьба, наприклад, хотів одеський перевізник зайти. Ну, от єдине, що дуже одеський перевізник зайти, пересікався, да? А решта всі, якби учасники між собою змогли. Домовилися, хто на які йде об'єкти. Ну, якби було невигідно, напевно, не сперечалися і так би все було насправді. О, щодо вартості проїзду, ну вона дійсно, я не побоюсь цього сказати, вона в Україні сьогодні чи не найнижча в світі. Бо навіть ті країни, які від України відстають в рази по ВВП на душу населення по доходам, там вартість проїзду все одно нижче. Вище, я перепрошую. Ну, бо ніде нема в світі вартості проїзду менше, ніж $0.50. В нас це, ну, зовсім... Андрій Іванович, давайте долари не переводити, бо ми зараз почнемо переводити долари пенсії і зарплати. Ми купляємо, наприклад, одяг і техніку за цінами в рази вище, ніж купляють в Європі. Купляємо. Але це я не до чого. Ця вартість проїзду в нас в сьогоднішніх умовах є адекватною, 4 гривні. І змінити її може тільки там не придбання нових транспортних засобів, ні вимоги перевізників, її може змінити економічна ситуація всередині країни. Це підвищення мінімальної заробітної плати, це підвищення більш ніж на 10% пального, запчастин. Оце є повод у перевізника звертатися за підвищенням тарифу, а не придбання транспортних засобів. Придбання транспортних засобів – це їхній бізнес, це вимоги, це жодним чином не може впливати на вартість проїзду. І ще одне запитання, будемо завершити наш ефір, часу вже немає. От днями керівник обласного управління Укртрансбезпеки Віталій Дзюба поширив таку класну, як на мене, фотографію, маршрут номер 50, електротранс, автобус, ну, в якого вікна з фанери. От в мене питання, де гарантія того, що з нового року от такі автобуси не будуть їздити на маршрутах? Ну, цей автобус... Оновили ж начебто все. Ну, цей автобус точно не буде їздити на маршрутах, тому що навіть той перевізник «Електротранс», він частково тільки попав на об'єкт. Він попав на 51-й, на 52-й маршрут, ну, там, де будуть великогабаритні транспортні засоби. На 50-му маршруті буде працювати вже інший перевізник, який виграв конкурс, це «Рембуттранс». Звичайно, що якщо такі будуть... Згоди на один рік, відповідно, немає транспортних засобів такого класу. Там мають також, частково, бути? Частково мають транспортні засоби такого класу. Ну що, начебто розібралися, і будемо сподіватися на те, що все ж таки от ми не просто поговорили, але й дійсно, що зміниться в транспортній мережі і в якості надання послуг, і будуть у нас великогабаритні автобуси їздити, і ми не будемо довго чекати ті маршрутки, бо на сьогоднішній день все ж таки, мабуть, воно зручно інколи, що маленькі є, бо їх можливо більше. Бо сама кількість, наскільки я розумію, трошки зменшилась, да? Машин має бути. Трохи зменшилась, але незначно зменшилась. Зменшилась за рахунок того, що збільшились великогабаритні. А кількість по місцях
не зменшилося, навпаки, збільшилося. Ну що ж, побачимо, новий рік прийде, ми все побачимо і тоді, можливо, знову поговоримо. Дякую вам за ефір, дякую всім, хто дивився нас, ну і до зустрічі.